Ми поцікавилися, цю вашу територію оцінюють 20 соток землі з видом на Києво-Печерську лавру, ну, може тягнути до 5 мільйонів доларів. Вам реально пропонували комерційним шляхом вирішити це питання? Вам пропонували приблизно такі суми? Хто до вас звертався з цими пропозиціями? Чи була спроба у вас просто купити? Так. Десь у квітні, травні місяці приїжджало дуже багато людей, вони ніколи не представляються, вони ніколи не дають свої візитні картки. Вони приходять і кажуть, що ви тут жити не будете, і давайте ми з вами якось будемо домовлятися. І вони мені запропонували будиночок по трасі до Київського моря. Я сказала, що я не виїду за Київ, у мене є син. І ну, це несправедливо, я вважаю. Ми живемо в Києві на Печерську, в ботанічному саду. Я просила щось рівноцінне. Але вони сказали, ні, це дуже дорого. А хто вони? От вони казали, ми від будівельної компанії, ні, ми від чого? Ні, не казали нічого? Ні, ні. Приїжджав весь час чоловік, він називав себе то Станіслав Федорович, то Микола Миколаєвич, то Микола Романович, все по-різному. А тепер давайте